Я вас дуже добре, що потрібно підсилюючу апаратуру. Це означає, що нас сьогодні тут зібралося більше, ніж завжди. Це означає, що ми не байдужі до того, що відбувається в Україні. І ця небайдужість найкраще демонструється нашою тут присутністю. І ця присутність є дуже важливою для наших земляків, для наших рідних, для наших близьких в Україні. Тому що, повірте, ті люди, які там воюють за незалежність, за демократію, за свободу, вони, їм гріють серця, вони відчувають себе тими, що правильно роблять і правильно чинять, коли всі українці цілого світу, а життя нас розкидало, на жаль, по цілому світу, підтримують їхню боротьбу там, в Україні, на матерних землях. Бо я вважаю, що сьогодні тут ми виконуємо важливу функцію, не дивлячись ні на що. Звичайно, кожен з нас серцем там, тілом тут, це розриває нас на дві частини, але тут ми об'єднуємося. Тут ми на цих майданах заспокоюємо своє серце і душу. І от власне цей дощ, тобто нас я вже казала перед цим, цей дощ, це також підкреслює трагізм ситуації української. Десятки жертв, причому десятки цих жертв вже визнав злочинний режим, який нині перебуває при владі в Україні. Десятки жертв, які полягли в боротьбі за демократію, і як написала французька газета «Liberation» два дні тому, що ці смерті є за Європу. Це смерті, які, життя, які були віддані людьми за європейське майбутнє, за європейську перспективу української держави. Але, тим не менше, ми перебуваємо зараз на території Франції, в Парижі, і існує у французькій державі перелік країн, яких відносить Франція до так званих стабільних демократій. Тобто, туди належить і Україна. То французька держава офіційно вважає, що в Україні зараз, уже у квітні, в цей момент, стабільна, потужна демократія на рівні європейських країн. Я вважаю, що можна було дати подумати французькій владі тиждень, два, але я думаю, цього вже достатньо. Я вважаю, що потрібно нам зробити колективне звернення до міністра закордонних справ Франції Логана Фабіуса, власне, компетенції, котрого є змінити після розташування не підкреслення нашої країни, а змінищені політичної злочинної влади, яку вважаємо за представниками стабільної тінької демократії. Потрібно, я вважаю, зробити дивити. Я пропоную тут зараз нам всім проголосувати за цей лише, що ми погоджуємося з таким скеруванням, і вже тут комітет складе, я особисто прошу допомогти, тому що це ми колись входили в мої професійні обов'язки. Я 7 років працював у відповідному профільному комітеті Верховної Ради. І це треба зробити невідкладно, тому що події в Україні розгортаються за сценарієм, який передбачити не може ніхто. І, на жаль, і відчуття, що нинішня влада, нинішня партизька влада не збирається шукати компромісів. Ці видимі пропозиції, ці намагання зіграти в наперстки з українським народом не призведуть до того демократичного розв'язання ситуації, якого прагнемо ми. Тому я пропоную тут зараз проголосувати, хто за те, щоб скерувати такий лист від імені громади, від імені нас всіх, до міністра закордонних справ Франції, Логана Фабіуса, щоб принести в Україну, хто є, хто перейде в Україну, де стабільно.